На Миколаївщині 296 громад та організацій належать до Української православної церкви, повідомив кореспондентам Суспільного заступник начальника управління культури, національності та релігії, начальник відділу у справах національності та релігії Андрій Шостак. До створеної 3 роки тому Православної церкви України з УПЦ в нашій області перейшли 3 громади. Загалом у ПЦУ на Миколаївщині нині 158 релігійних організацій. Говорячи про УПЦ, Андрій Шостак не згадує Московський патріархат, оскільки ще немає висновків щодо нового, прийнятого 27 травня 2022 року, статуту Української православної церкви. Державна служба з етнополітики та свободи совісті має провести релігієзнавчу експертизу статуту Української православної церкви на визначення того факту, якою інституцією вона є по своїй суті. Після початку повномасштабного російського вторгнення місцеві ради звертаються до керівництва держави із закликом заборонити УПЦ. На Миколаївщині таке звернення 30 листопада 2022 року прийняла Южноукраїнська міська рада. Ми зв'язалися із секретарем Миколаївської єпархії УПЦ Петром Струкалом з проханням прокоментувати ініціативи щодо заборони діяльності церкви. Наразі коментарів від представників єпархії немає. А 29 грудня 2022 року під час прес-конференції у Києві голова юридичного відділу Української православної церкви Олександр Бахов розповів, що протягом 2022 року органи місцевого самоврядування України прийняли 76 рішень, спрямованих на заборону УПЦ. В деяких рішеннях її називають московською. У Верховній Раді зареєстровано 7 законопроєктів щодо заборони церкви. Він також сказав, що в оновленому статуті церкви немає згадувань про зв'язок із Московським патріархатом. Центр управління і релігійний центр Української православної церкви знаходиться в місті Києві. Більше того, всі органи управління, синод, собор єпископів і собор УПЦ, вони знаходяться також в місті Києві. Не вважає статут основним документом, за яким живе церква, релігієзнавець Анатолій Бабинський. В статуті можна написати досить багато чого. Так? Тобто в статуті можна викинути все, що стосується Московського патріархату, можна прописати, що центр цієї церкви знаходиться в Києві і немає ніякого відношення до російської церкви. Але в канонічному плані, яке є більш фундаментальним в житті церкви, в канонічному плані так все легко не відбувається. Тобто зміни статуту, вони не торкаються канонічного життя, канонічних взаємозв'язків церкви. І навіть після собору, який відбувся 27 травня, канонічний вимір чи канонічний статус цієї церкви жодним чином не змінився. На думку Анатолія Бабинського, наразі не можна говорити про заборону УПЦ, оскільки вона, як і будь-яка церква в Україні, не є юридичною особою. Юридичною особою є кожна з церковних громад, а їх в Україні тисячі, і для заборони якоїсь з них потрібно довести її протиправну діяльність. Але релігієзнавець підтримує вимогу закону, принятого Верховною Радою 20 грудня 2018 року. Документ зобов'язує церкву у назві висвітлювати свою приналежність до Російської православної церкви. Хоча у законі безпосередньо УПЦ не згадується, і на цьому акцентують представники церкви, стверджуючи, що їх закон напряму не стосується. На думку політологині Наталії Ніколаєнко, причиною появи законопроєктів про заборону УПЦ та обшуків у парафіях стали численні випадки колаборації служителів церкви з російськими агресорами. Тому, наприклад, там селище Андріївка біля Києва, да, Харківщина, Херсонщина, Сумщина, коли не просто священники Московського патріархату закликали громаду до того, щоб підкоритися російському окупанту, а вони допомагали, вони приховували в себе окупаційні війська, зберігали зброю там і так далі. Крім цього, говорить Наталія Ніколаєнко, в умовах воєнного стану неприпустимо зберігати податкові та інші преференції для такого потужного конгломерату, яким є УПЦ. Федір Бондар, Суспільне новини, Миколаїв.